Життєве століття Ксенії Голубишко видалося неспокійним. Припала на нього і громадянська війна, і голодомор, і фашистська навала. Та літа і лиха не забрали у бабусі оптимізму. Тільки позавчора вона наводила лад на городі, а сьогодні вже тішить гостей піснею. І за гори кам'яної голуби літають. Не зазнала розкішоньки, вже літа минають. Гості в хаті Ксенії Андріївни бувають частенько, та дітлахи охоче приходять послухати бабусю живу історію, яку вони знають тільки з читанок. Вона во время війни допомагала нашим партизанам ночі, вибачте, ціною свого життя, вона їм кратко пекла хліб і передавала, ховала вона на їх. В общем, в неї були зв'язки, вона в нас ветеран війни. Жінка, ну я б сказала би, видатна, дуже цікава зі своєю історією, що вона жила в радості, миру і достатку їй, її родині. Рідня Ксенії Андріївни з нею не живе, утім відвідує частенько. Та сьогодні знову почула вона заповітне «Здрастуй, мамо». Бабуся має двох синів. От і сьогодні, коли життя виставило найвищу кількість балів, Віктор приїхав у світ свого дитинства привітати стареньку. Вона всю життя трудиться, навіть в своїй, будем говорити, вже 100 років. Два дні назад говорить, так, я дай граблі, я пойду вот это убирать здесь. То есть она всю жизнь работает. Это раз. И доброта. Она вот кого не спросить, никто на ней. Она людям только добро желает. За оберемками осінніх хризантем бабусі майже не видно, а привітання так і сипляться. Від імені міського голови Юрія Вілкула привітав Ксеню Андріївну його заступник Костянтин Бєліков. Навдивовижу, що Довгинцівський район рясніє на довгожителів. У нас 120 чоловік 90-літніх, у нас 17 чоловік 95-літніх і 7 чоловік свише 100 літ. 100 і вище. Зозуля щедро накувала ювілярці, та ставлення людей красномовне. Не дарма. Ірина Павленко, Андрій Абрамов. Цей день.